Я зразу казав, адресно комусь одному ми допомагати не будемо. Ми взяли на себе такі дії, як проекти, щоб було вихлоп для всіх. Проєкти, каже Микола Зозуля, боєць-доброволець з позивним «Боксер», стосується організації дозвілля ветеранів АТО і ООС. Та поки все в стадії розробки. Чоловік розповідає, взявся за громадську роботу, бо бійців, які були на передовій, в цивільному житті ніхто не розуміє. Там війна десь там, ну таке сюди не... Сюди дійде, я тоді почну. Нерозуміння людей, які оточують певні дії попередньої влади і цієї влади, що зараз, яка взагалі на цьому не розуміється. Всі там або жаліли раніше, або щось. Ветерану то не потрібно. Одна із проблем, яку нарешті розв'язали на урядовому рівні – набуття офіційного статусу учасника бойових дій бійцям добровольчих батальйонів. Микола Зозуля каже, він своє посвідчення отримав нещодавно. Та додає, добровольці йшли на фронт не за пільгами. Люди йшли вмотивовані, якби певною ідеєю. Бо я нічим не користався, навіть землю не брав, хоча можу. Ну їжу в бусику безплатно. В принципі, все. Микола Зозуля пішов добровольцем на фронт навесні 14-го року після нетривалих навчань. Після подій, які були на Майдані, я вирішив, що я не маю права сидіти вдома, треба якось впливати на зміни країни. 40 хвилин зібрав рюкзак, там рушник, мило, носки. На передовій я був в спортивних штанах Marlboro на початку, в бірцах і в DPM-куртці. Тільки волонтерів більше нам не допомагав ніхто. Ну, військові допомагали сухпаями. Бабця чи хто передав, там такий невеличкий кульочок каші. Військові Збройних сил 93-ї бригади, з якою працював батальйон, ставилися до добровольців добре, каже чоловік. Більшу частину розвідки 93-ї бригади, де ми саме знаходились, вели саме ми. Вони нам довіряли, ми їм, вони нам допомагали, ми їм. У 14-му році, згадує Микола Зозуля, і українські добровольці, і кадрові військові зазнали великих людських втрат. Район ДАПу зранку якби з сєпарами було договорено перемір'я там на годину і просто вивозили, викладали їх на БМП і чітко їм говорили, щоб вони не рухались, бо сєпари говорили конкретно, тільки побачимо, хтось рухається, якщо хтось живих, ми спали. Страшно було постійно, якщо розказують, що не страшно, можна зразу питання ставити, чи він там взагалі був. Про жодні перемир'я і угоди з сепаратистами колишній вояк, каже, не відчути не хоче, як і про те, що на тім боці фронту такі ж люди. У 2014 році хлопцям відрубували руки, бо в них три зуби на руці, вирізали хлопцям живого серця. Так як ми були з ДУКу, добровольчого українського корпусу, ми всі взагалі ходили кожен з гранатою зевкою, бо ми чітко розуміли, що ми в полон попадемо, вони нас закатують, в будь-якому випадку помреш. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.